ми запрошуємо всіх любителів, фанатів футболу. Власне, це стосується і дітей, і дорослих. Не буде чогось такого сильно спортивного, це швидше таке інформаційно-розважальне свято, де вони можуть знати багато цікавинок про футбол. Вони багато знають, які в нас є відомі зірки футбольні Тернопільщини, які здобутки мають тернополяни власне, в футболі. Також буде багато представлено наші футбольні спортивні школи, тренера, які в нас є в Тернополі. От, багато цікавого будуть конкурси, наприклад, на жонглювання м'яча, чи набивання на одній нозі, чи отримання м'яча футбольного на час. Тобто таке, що можуть взяти і дорослі, і діти, і буде цікаво, багато призів. Також вікторина буде на футбольну тематику. Власне, нещодавно відбулося вручення золотого м'яча, і думаю, це також буде доволі цікавим запитанням для наших тернополян. Варто також прослухати всі гімни чемпіонату світу та Європи, адже також це буде в конкурсі.